Вуличний вандалізм. У центрі Чернівців невідомі поцупили лавицю, яка стояла під магазином. Сталося це вночі на вулиці Бандери. Момент викрадення зафіксувала камера спостереження. На відео добре видно, як молодики проходили повз лавицю, звернули на неї увагу, зупинилися. Один хлопець вирвав та поніс її в напрямку вулиці Міцкевича. Назад лавку так і не повернули.